my friend. Я знов приїхала на третій сині допомагати на кухні. Всіх вас тут вітати, щастя і радості вам побажати. Який сьогодні тут зібрався світ? Тут України гордість і натхнення, наповнюється світом увесь світ, нам представлять майбутнє сьогодення. Україна – це наша держава, тут все рідне, і пісня, і земля, між віками несеться хай слава, прославляє твоє ім'я. Прапор державний – це гордість та сила, символ історії, вічно живий. Символ цей ми несемо з собою, і на кожному святі поруч з нами завжди прапор рідний країни святої ми врочисто внесем, хай не буде біди. Рівняння на прапор. Внести державний прапор України. Шануй хвилиною мовчання. Країно, тих, що полягли, вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі і щасті ми жили. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ви зібралися на таку приємну зустріч. Зустріч, яка відбудеться в юні ваші роки, де ви зустрінете нових друзів, відчуєте або переживете нові враження і наряду із становленням нашої країни зростатимете і ви. Прикладом є наші військові, воїни-захисники, які без сумніву мають повагу і любов до кожного з нас, бо інше не можна пояснити
чому людина йде і ризикує своїм життям, своїм здоров'ям, і часто, як бачимо, ми віддає його. А сьогодні ми, благословляючи вас на початок цього вашого доброго діла, табору, я би хотів, щоб дійсно ті емоції, ці враження, ці бажання, які, з якими ви приїхали сюди, втілювалися у життя. Втілювалися у життя ваших поступках. Щоб тут ви ставали добрішими, тут ви краще поважали і любили один одного, допомагаючи, підтримуючи, доповнюючи. Тому що тими цінностями ви повинні жити і в житті. І ці цінності якраз і є. Бо в любові, в повазі, в турботі, як бачимо ми, є наша нескореність. Щоб почали добре і закінчили без перешкод. В дружбі, в мирі. Хай Господь благословляє дітовців на добре діло. Хай увінчається справа ваша. Хлопці були сильними, дівчата красивими, а всі були друзі. Дорогі діти, душа радується, бачачи вас тут. Це вже третій заїзд на нашу Подільську-Волинську Січ. Я хочу подякувати батькам, що вони знайшли сміливість собі довірити нам вас на тих 10 днів. Діти, повірте, що цих 10 днів пролетить як одна мить. Щиро хочу подякувати тим нашим захисникам, хлопцям, які боронять нашу країну, які дають нам можливість займатися тими справами, якими ми займаємося. І повірте, є багато скептиків, а на що, а для чого, а не треба, а може, а не може. Це все слова. Ви – майбутнє України. Від вас залежить, яка Україна буде завтра. Сьогодні ті хлопці роблять все можливе і неможливе, щоб ми жили в світлій, просвітаючій європейській країні. Я вам бажаю тільки терпіння, мудрості і наснаги. Я радий вітати вас на вашій Подільсько-Волинській Січі. Бажаю вам гарно провести час, подружитися, потоваришувати. Знаєте, зробіть так, щоб ваші діти вже в майбутньому не знали цього, цієї війни. Васильовича, день народження. Давайте по-нашому, хто тут є, привітаємо. Я думаю, для нього то великий-великий найліпший подарок. Що ця мета, яку він хотів в життя, вже творилася в життя. Дорогі діти, я вам хочу представити директора нашого табору, пана Анатолія. Це на весь час, це він буде і батьком, і керівником. Похідним маршем на Подільсько-Волинську Січ. Ходом! Руш! Вони туди пішли? Хіба наліво чи направо?